У Харкові збільшили кількість класів, які навчатимуться в метро. Додали ще один, тож тепер у метрошколі 61 клас. Загалом у метро планують навчати до тисячі школярів. Кількість можуть збільшити. Наскільки, як проходить навчання метрокласів і яка оперативна ситуація у місті Харкові, поговоримо про це далі з Ігорем Тереховим, харківським міським головою. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Ігорю, пропоную почати нашу розмову, власне, з оперативної ситуації в Харкові. Розкажіть, як почалася ця доба? Ну, хочу сказати, що стосується оперативної ситуації у місті Харкові, то сьогодні, на щастя, обстрілів немає. Але що стосується Харківської області, то ви розумієте, що місто Куп'янськ, Куп'янський район, Вовчанський район, вони потрапляють від ворожих обстрілів. І що до обстановки в місті Харкові, то незважаючи на те, що обстрілів немає, але 3-4 рази на день звучать повітряні тривоги, тому, користуючись нагодою, хочу попередити харків'ян, щоб були максимально обережними і прислуховувались до повітряних тривог. Пане Ігорю, давайте повернемося до навчання дітей в підземці. Ми всі бачили перший дзвоник, який 1 вересня ви проводили разом з дітьми і вчителями у метро. І от, власне, вчора, наскільки я розумію, ви презентували метрошколу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Як в метро навчатимуться діти і скільки взагалі от обладнання класів, як вони обладнані, скільки зможе підземка харківська прийняти дітей? Ну, дійсно, дуже приємна така була зустріч 1 вересня. Ми проводили перший дзвоник для першокласників, випускників, які будуть випускатися у нашому місті, місті Харкові. Що стосується, ми розпочали заняття у метро, так званої метрошколі, і учора був перший день, коли наші першокласники і інші школяри мали змогу почати навчання у метрошколі. Ми обладнали 61 клас. Хочу сказати, що за вихідні дні додалося ще один клас, бо дуже багато було бажаючих серед випускників, щоб навчатися у режимі офлайн. І, знаєте, ми розпочали заняття. Дійсно, це перший крок. Такого досвіду нема ще ні в якому місті світу. І ми організували логістику, щоб підвозили дітей до станції метрополітену. Хочу сказати, що ми розробили 43 маршрути, які курсують по місту Харкова і збирають наших школярів, довозять їх до станції метрополітену. В автобусі є вчитель, який з ними знаходиться на протязі всього путі. Крім цього, хочу сказати, що ми обладнали наші автобуси спеціальними ознаками, що перевозимо дітей. Це шкільні автобуси, там знаходиться питна вода, аптечки. І, знаєте, було дуже гарно, я учора був в декількох класах, коли розпочались навчання наших дітей, я бачив їх, знаєте, такі радісні очі, і це дуже здорово, коли ми маємо змогу, щоб діти навчалися, хоч і в метрополітені, але повноцінно навчалися. Ми проводимо по 3 уроки для школярів. Це основні уроки. Що стосується першокласників, то це перш за все українська мова, це література. Ми навчаємо їх читати
і крім цього навчаємо їх писати. Це дуже важливо для них, і я бачив, які радісні вони були. Що стосується інших класів, це 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 класи, то тут ми навчаємо, перш за все, теж українська мова, історія України і математика. Тому будемо навчати дітей наших у дві зміни, бо у нас є така можливість. І перша зміна розпочинає свою роботу з 9 ранку і по 12. Потім перерва на прибирання. І з 13 до 16 теж друга зміна займається. Пане Ігорю, але ж, на жаль, всі діти Харкова не зможуть поміститися от в метрополітен. Які ще можуть бути варіанти, щоб діти навчалися в безпеці? Так, дійсно, у нас є певні можливості, які ми використовуємо. Ще будемо додавати. Пане Ігорю, як нас чути? Ми зараз працюємо. Розпочати будівництво першого бомбосховища, повноцінного бомбосховища, яке буде побудовано по усім нормативним, новим нормативним документам, які є вже у нас. І це буде бомбосховище на 450 учнів. Воно з'явиться в індустріальному районі, потім будемо у всіх районах міста Харкова будувати подобне бомбосховище для того, щоб наші діти мали змогу повноцінно навчатися. А яка от взагалі загальна ситуація в Харкові з укриттями? Хочу сказати, що ми маємо на сьогодні 2600 укриттів. Це простіше укриття, яке ми приводили до такого сталого стану. Ми повністю очистили всі ці укриття, провели електропроводку туди. Вони снабжені питною водою, є вогнегасники, двері відчинені постійно, тому, знаєте, зробили все для того, щоб люди мали змогу у разі необхідності використовувати це найпростіше укриття. Ще одне дуже важливе питання, яке хотів би з вами обговорити, це початок опалювального сезону. А в Харкові все вже підготовлено? Все розпочнеться в заплановані строки? Ну, ми розраховуємо, що все розпочнеться в заплановані сроки. Ми, хочу сказати, що ми дуже ретельно підходили до підготовки к новому опалювальному сезону і розуміємо всю відповідальність. Ми дуже багато зробили, зараз теж робимо, не зупиняємо на жодний день роботу харківських теплових мереж. У цьому році ми плануємо перекласти 220 кілометрів трубогінів. Крім цього, відремонтували котельні, встановили нові модульні котельні для того, щоб ми пройшли опалювальний сезон на такому потужному рівні. Хочу сказати, що я вдячний нашим тепловикам, тепловим мережам за таку відповідальну важку роботу. Я бачу, скільки робиться, і хочу сказати, що дуже багато зроблено. Ще попереду теж є час, який ми будемо використовувати для підготовки теплових мереж для сталого опалювального сезону. Пане Ігорю, наскільки я розумію, для забезпечення безперебійної роботи енергетичних об'єктів теж впроваджували такі нестандартні рішення? Ну так, є таке. Хочу сказати, що ми маємо такий певний досвід минулого опалювального сезону, коли ми 8 разів перезапускали повністю систему опалення в місті Харкові. Тому є певний досвід. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб Харків мав стабільність, мав те, щоб у оселях харків'ян було тепло.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.